Поки бригади виконували підготовчі роботи, мешканець будинку вийшов до представників водоканалу запитати, що відбувається. Побачивши камери, чоловік заховався за воротами. Каналізацію і водовод вам, яка вода у вас. Ви не оплачуєте, ви не виконуєте договоренності, які були у нас з вами, коли ви нам приїжджали. Ми цілий рік вас чекали, тепер приїхали вас відключати. Пожалуйста, не любите. Ну ви ж к нам приїжджали, ви ж сиділи начальника абонентського відділу, ми з вами бесідували, ви представляли інтереси цього адресу. Ви ж тоді приїжджали. Ви що обіцяли? Ви обіцяли оплатити задовженість. Ви не оплатили задовженість. Ну от ми там планируємо вас. Першими роботи виконує бригада каналізаційної мережі. Робітники перевіряють загазованість, провітрюють колодязі. Слюсар бригади Віталій Іщенко виконує відсічення труби каналізації. Трубу забив їм вєтаж. В трубу забив їм ганчір'я – заглушка. Поки не заплатять, не зможуть користуватися каналізацією. Ганчірка з цементом. За рахунок цементу вона стане бетоном і буде триматися. Самі вони не зможуть дістати те, що ми туди забили. За цією ж адресою перекривають і воду. Ми її відсікаємо повністю від води, відрізаємо. Ми їх відмикаємо повністю від води. Відрізаємо трубу, робимо видимий розрив від крану до колодязю. Минулого року вентиль водопостачання вже опломбовували. Але потім він ту пломбу зірвав і користувався водою. Роботи по відключенню води виконував слюсар Володимир Дяченко. Перекрили воду боржникам, відрізали трубу водоводу, саме на цей будинок, і відрізали шток крану, щоб не можна було підключитися знову, поки не заплатять. Люди, що мешкають за цією адресою, мають заборгованість за послуги водопостачання та водовідведення на суму 17 280 гривень. Двічі вручалося попередження про те, що буде припинена послуга. Абоненти з'являлися до підприємства, обіцяли сплачувати, але було здійснено один платіж – 10 тисяч і 5 платежів по 1 тисячі гривень. На даний момент жодних оплат не проводиться, телефонні слухавки ніхто не бере і при обстеженні запірної арматури було виявлено самовільне підключення до каналізації. На період карантину ми маємо право відключати самовільні підключення. Тобто абонент підключився незаконно, він не отримав технічні умови, він не сплачує за ту послугу, якою він користується. Суму за послуги заблокування каналізації та відключення водопостачання буде додано до загального боргу. Із кореспондентами власник будинку говорити відмовився. Із січня 2020 року заборгованість від абонентів комунальному підприємству «Миколаївводоканал» складає 3 мільйони гривень. В Миколаєві більше 3 тисяч абонентів, які мають заборгованість понад 25 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.